Групи смерті та небезпечні челенджі. Україну сколихнула новина про отруєння пігулками двох школярів у Боярці та смерть однієї з них. Ще двоє дівчаток в Умані та підліток киянин теж стали жертвами челенджу, який спонукав випити велику кількість спазмолітиків. Так загравати зі смертю нібито закликали у популярній соцмережі TikTok. Що примушує дітей ризикувати власним життям і як цьому запобігти? Галина Гусак розкаже. TikTok видалити. Деякі українські батьки вимагають заборонити цей додаток. І через челендж, який нібито спонукав українських школярок наковтатися пігулок. І через те, що деякі діти, надивившись відео звідти, починають боятися монстрів, темряви та злих людей. Семирічна Мар'яна танцює, плаває, малює і ходить до школи. На перервах, каже, іноді грають в ігри на смартфоні. Говорить, якось однокласниця розповіла їй про TikTok. І дівчинка вирішила його переглянути. Виділа, що якісь люди потерялись в лісу ночі і виділи ночі якихось монстрів. Тепер мені мама удалила TikTok, і я не буду боятися монстрів із TikTok. А другокласнику Климу пощастило більше. Він не наткнувся на тіктоківських монстрів. Ну там в Майнкрафті різні лайфхаки теж дають. А я грав в Майнкрафт. Поки це найлюбіма для мене гра. Віртуальне життя Сашка та його молодшого брата контролює їхня мама. Каже, вона сама зареєструвалася у тіктоці і навіть допомагає дітям знімати відео для цієї соцмережі. Я з ними подружилась, я бачу коментарі, я можу відстежувати, хто о чому пише, щоб хто-либо посторонній, просматривая відео моїх дітей, бачили, що відео зняте з батьками, з взрослими, щоб навіть не було мислі о тому, що ребенок предоставлен сам собі. Окрім тіктоку, у вільний час сини Марії займаються хіп-хопом та єдиноборствами. Саме такий баланс між реальним та віртуальним життям і має бути. А забороняти соцмережі повністю не можна, переконана психологиня Оксана Дон. Натомість батькам треба більше спілкуватися та проводити дозвілля разом з дітьми. Ми приходимо додому і час ми спілкуємося через настольні ігри, час ми спілкуємося просто як пройшов наш день. І тоді дитина буде чекати цього моменту і відкладати свій телефон на задній план. І оце я говорю про не жорстокість, а про домовленість. Але якщо дитина вже повністю залежна, то ми забираємо повністю всі гаджети. Якщо у нас якісь є повідомлення від незнайомих людей, в першу чергу, до кого ви повинні звернутись, показати? До батьків. Такі додаткові бесіди зі школярами нині проводять в українських школах після трагедії у Боярському ліцеї, де дві подружки випили 40 пігулок спазмолітиків, нібито підтримуючи челендж з тіктоку. Челендж! Давай за 15 секунд. Вчителька Дніпровської 63-ї школи визнає, TikTok дуже популярний серед підлітків. І особливо серед дівчаток. Дуже захоплюється. Часто це буває, на жаль, і шкодить урокам, тому що не дуже дитина зосереджується на навчальному матеріалі. А якщо є можливість, вона щось там намагається цікавенького зняти. Де у дітей є гарний діалог, співрозмова із батьками. Вони прислухаються до них, то, в принципі, це не шкодить. Учителька запевняє, беруть участь у смертельних челенджах невпевнені у собі діти, яким не вистачає батьківської уваги. Так вони намагаються самоствердитися. А дитячий омбудсмен Микола Кулеба благає батьків вкотре попросити дітей не спілкуватися з інтернет-незнайомцями та не повторювати того, що пропонують у соцмережі. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».